Безкоштовні стрижки для військових – таку благодійну ініціативу організувала підприємиця в Івано-Франківську. Детальніше про те, коли та як можуть постригтися бійці, Кирил Веряскін розкаже. Пані Людмила родом із Дніпра. Перукарською справою займається вже понад 10 років. До переїзду в Івано-Франківськ жінка працювала у різних салонах. Там її ініціативи не підтримували. Тому і вирішила розпочати власну справу. Там не було ні знижок військових, ну, взагалі якоїсь там уваги окремої для військових не було. А в мене чоловік також волонтерить з хлопцями, працює постійно. Я знаю про те, що сюди приїжджають хлопці на навчання, якісь мають ротації та так далі. Я дуже дотична до цієї теми постійно, тому забувати про це ніяк не виходить і не збираюся, і тільки хочу допомогти. Одразу після відкриття салону жінка запровадила благодійну акцію. Тепер всі військовослужбовці, жінки та чоловіки за попереднім записом можуть безкоштовно постригтися. Допомагати військовим, стригти військових, ну, це теж перше, що я можу робити своїми руками, окрім донатів. Донатити кожен день можливо, а такою турботою, мені здається, якось ліпше, тепліше, то і їм приємніше. Максим став четвертим бійцем, який взяв участь в акції. Чоловік із Донеччини. Я зараз перебуваю тут у відпустці, і дружина побачила запис в групі міста, я так розумію. Ми перейшли за посиланням, ознайомились з назвою салону, адресу побачили, ну і запис там зробили. Військовий каже, подібні акції на прифронтових територіях – рідкість. Бувають, діють знижки, але, ну, щоб ви розуміли, там, де ми перебуваємо більшість часу, військові – це основна рушійна сила бізнесу місцевого. Якщо там будуть стригти безкоштовно, там люди просто не матимуть бізнесу. До благодійної акції приєдналися й колеги Людмили. Вікторія переїхала до Івано-Франківська одразу після початку повномасштабного вторгнення. В рідному Бердянську залишатися було небезпечно, адже син жінки – прикордонник. Дуже гарно допомагати військовим, в першу чергу і хлопцям, і жінкам, бо зараз багато військових. Ми можемо допомогти зробити хлопців красивими, щасливими, і жінок таких. Акція для військовослужбовців триватиме впродовж червня.